Щодня свята працівників культури та майстрів народного мистецтва у Сумах проводять мистецькі сходи. Для працівників закладів культури та профільних управлінь з усіх районів Сумщини акція є своєрідним підсумком роботи за рік. Ми втретє проводимо своєрідний рейтинг роботи закладів культури і працівників культури, майстрів народної творчості, мистецькі сходи. Деякі скептики, коли ми його започаткували, цей захід, 2 роки тому, говорили, а що ж ви будете робити наступного або потім, де у вас буде братися стільки людей, яких ви будете нагороджувати. Але знаєте, чим більше проходить часу, тим більше у нас з'являється людей, яким сьогодні хочеться щиро дякувати за їхню самовіддану працю на благослужіння національної культури. Це і працівники шкіл естетичного виховання, які сьогодні наших дітей готують для того, щоб вони представляли Сумщину і перемагали на міжнародних всеукраїнських конкурсах. Це наші музейні працівники, виставки яких достойно сьогодні на головних сценах в Києві представлені. Це наші бібліотеки, які сьогодні осучаснюються, які сьогодні працюють з атовцями, з учасниками операції Об'єднаних сил, збирають для їх бібліотечки, які виграють сьогодні гранти для того, щоб послуги бібліотечні були креативними і сучасними. Що стосується клубних працівників, вони взагалі завжди на передовій, бо жоден захід сьогодні значущий на теренах області не відбувається без наших будинків культури і без наших творчих працівників. А ще головне, що ми працюємо над збереженням історичної спадщини. До компетенції нашого управління входить питання збереження і охорони культурної спадщини нашої області. І тут дуже-дуже багато над чим є попрацювати. Сьогодні на Сумщині працює понад 5 тисяч фахівців у сфері культури. Хочеться щиро привітати наших працівників культури, аматори народного мистецтва. До речі, їх у нас в області близько 5 тисяч. Вся цифра якраз є близькою до однієї складової української армії. Наприклад, батальйон складається також близько 5 тисяч. Я спеціально це порівнюю, бо мені здається, що їхня роль сьогодні, в ці часи, коли тривають військові дії, не є меншою. Це і ідеологія, це і утвердження українства. І знаєте, кожну націю вирізняють 3 особливості. Це її мова, її історія, її культура. Немає жодного сумніву, що наша культура є самобутньою, є оригінальною і однією з кращих у світі. З чим вітаю всіх своїх колег. Творчі колективи області підкорили не лише сумського глядача. Колектив «Араміс» обласної філармонії відвідав Західну Україну. Актори театру імені Щепкіна гастролювали обласними центрами. А студенти Вищого училища культури і мистецтв нещодавно повернулися із фестивалю у Празі, де здобули перше місце. Я піду в далекі гори, на широкі полонини, і попрошу вітру зорі, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах над Кичери і Діброви, і дізнався, де моя мила, карі очі, чорні брови. Мрію молоду.
оскільки це третій раз проходить цей захід, вважаю дуже правильний, дуже високого рівня, тому що, на мій погляд, необхідно все-таки відзначати працівників культури. Скільки ми часто помічаємо на перших місцях, то освіта, охорона здоров'я, питання економіки, а культури. Питання культури, на мій погляд, необхідно частіше ставити взагалі, тому що це суспільно значимі питання на сьогодні, на мій погляд. Сьогодні, користуючись нагодою, мені хочеться привітати всіх тих, хто, не шкодуючи свого часу, свого здоров'я, працюють на те, щоб людям в громаді було дуже в цей нелегкий час тепло, затишно. І мені хочеться побажати такого ж самого тепла і затишку всім представникам культурної ниви, культурно-освітньої ниви. Без працівників галузі культури сьогодні важко уявити свята та урочистості будь-якого міста або селища, говорять гості. Саме творчі колективи вітають своїх колег із прийдешнім професійним святом. Лариса Крошка – керівник молодіжного ансамблю «Вогтирці». Її відзначають у категорії «Серце віддане дітям». У колективі пані Лариси 150 учасників. І наступного року Крошки відзначатимуть 20-ту річницю створення. Я взагалі дуже щаслива, що займаюся цією професією. Це моя робота, це моє життя. Все почалося з моєї дитини, з мого Антошика. Йому коли ще було 3 роки, у мене такий ансамблік маленький зібрався. Ну, на сьогоднішній день, я говорю, на 150 дітей. У мене дуже хороші діти на сьогоднішній день, дуже багато випускників, якими я пишаюсь, яких я люблю, які приїздять, які навчаються в вищих учбових закладах. І по мистецтву, по вокалу, і в Києві, і в Полтаві, і в Харкові, ну і в Сумах взагалі. Мені дуже приємно, що оцінили роботу не тільки мою, а моїх дітей, моїх учнів. Я пишаюсь як вчитель, як жінка, як культпрацівник, як людина, яка дуже любить те, чим вона займається. Я поздравляю всіх зі святом, тому що ми даруємо людям світло, тепло, культуру, радість, свій талант. Нагороди отримують і молоді таланти Сумщини. Дмитро Семикрас – лауреат всеукраїнських та міжнародних музичних конкурсів. Продовжує родинну династію піаністів. Я усердно займався, старався где-то показувати себе. От, виступав на всяких концертах всевозможних, участвував в конкурсі. Стараюсь. Ті люди, які в мистецтві і культурі – це дар Божий. І от вони супроводжують по життю всіх, хто нужденний, кому-то настрій піднять. Всі заходи, всі сьогодні так часто ми проводимо дні села, урочистості. Звичайно, ці люди, які завжди, в любу погоду, в любу є настрій нема, йдуть на репетиції, особливо в селі, художні колективи, народні колективи. Мені так хочеться, щоб їх підтримувала держава.
Я особисто все, що можна, роблю на своєму окрузі і в області. Ми з Оленою Петрівною багато проєктів разом робимо. Тому я хотіла б сьогодні подякувати їм всім, подякувати, ну, як би сказати, авансом владі за те, що вона буде підтримувати цих людей, які творчі, які хочуть нам приносити радість і в спілкуванні, і в житті. І сьогодні, звичайно, на сході такі у нас серйозні йдуть, ну, будемо сказати, війна, але ці люди теж там з нашими учасниками АТО, і тому вони піднімають настрій. Тому добра, щастя і любові їм, і натхнення на нові здобутки. У номінації «Кращий аматорський колектив» переміг народний аматорський ансамбль народної пісні «Терниця» Коровинського селищного будинку культури. Художній керівник Світлана Яценко. Окрім номінації, відзначають і тих, хто підтримує галузь. З радістю хочу привітати із наступаючим святом, Днем працівника культури та святом майстрів народного мистецтва. Від імені міського голови, від цієї громади міста Суми, від керівництва міста хотів би побажати усім працівникам культури, всім народним майстрам якомога більше здоров'я, щастя, миру, ну і, звичайно, творчого натхнення і роботи на благо громади нашого міста, на благо громади нашої області. Там за лісом, за лугом ходить Богдан з плугом. Там за лісом, за лугом ходить Богдан з плугом. Там за лісом, за лугом ходить знову-знову, ходить Богдан за плугом. Грамотами та номерами від творчих колективів вітають кращих у номінаціях «Культурна спадщина», «Інновації та креативність», «Майстер організації дозвілля», «Професіонал бібліотечної справи» та «Гордість культурно-мистецької Сумщини». Я побажав би всім працівникам культури здоров'я, натхнення, творчих успіхів і щоб триматись на такому рівні, як вони тримаються сьогодні. Ми виділили 132 мільйони на культуру в цьому році і з бюджету розвитку 11 мільйонів. Тому обласна рада завжди допомагала і буде допомагати культурі. Організатори заходу певні, наступного року мистецькими сходами піднімуться ще більше талантів. Love me tender, love me long, take me to your heart, for it is it I belong, and will never part. Love me tender,
me tender.